Садиба місцевої жительки Алли Пилипчук межує із земельною ділянкою, на якій знаходяться силосні ями з відходами підприємства. Жінка розповідає, відколи переїхали з чоловіком у будинок на вулицю Підлісну, їм постійно дошкуляє сморід. Кожен день одне й те саме. Виходиш на город, неможливо працювати. Так смердить, що просто сльози йдуть з очей. До хати теж заходиш, відкрити вікно неможливо, тому що весь той запах йде в хату. Мені погано, мене тошнить, мене в носі той запах зберігається до ранку. І неможливо відкрити вікно. Ну це неможливо так жити. Чоловік Алли Леонід показує місце, куди, за його словами, підприємство зливає відходи. Подивіться, де знаходяться оці рови, жомові ями і силосні. І куди ото вся та бадяга зливається, котра стоїть тут, кисне і смердить. І вони кожний раз вон тою трубою синьою качають, прямо звітом помпують. І воно, оцей яр тягнеться майже до самого паркану. А за парканом ми живемо. А там далі водонапірна башня, з якої ми п'ємо воду. А це підприємство, яке займається забоєм тварин та переробкою м'яса. Місцеві жителі прийшли сюди, щоб поспілкуватися з адміністрацією. Відчиняйте. До людей ніхто не вийшов. Неприємний запах дошкуляє їм не один рік, розповідає місцевий житель Василь Волошин. Ця історія почалася з того, як купилася ця територія силосних ям. Від підприємства був викопаний екскаватором рів, прямо ровом текло, вся ті відходи текли, і під забором там зробилося таке велике, навіть було озеро. Там зараз вони трошки його засипали, ніби так не видно, але цей рів, де він був, там частково є, і в тому рові знаходяться такі баюри. То вже десь років 7-8 на тій території таке воно відбувається. Зараз навіть на підприємстві є машина така велика, яка вивозить ті всі відходи з септіка туди, на задню частину тої території. Я навіть особисто спілкувався з водієм, заставши його під час того, як він зливав. За коментарем ми звернулися до старости села Богдана Хом'яка. Він розповів, на вимогу сільської ради підприємець надав документи про поводження з відходами виробництва. В цьому договорі чітко написано, що він вивозить, підприємець, який надає послуги, вивозить внутрішні, шкіри, пір'я, птиці. Відповідно до цього договору підприємець в нього забирає. Але є нюанси ті, які передбачені іншими нормативними актами, документами, які зобов'язують підприємця перед відправленням цих відходів зберігання їх. Тобто, відповідно, мали би бути там відповідні холодильники, в яких він зберігає, контейнера, і тоді вже їх цю сировину вивозять. Про те, що підприємство зливає відходи виробництва у рів на території колишніх силосних ям, він дізнався від місцевих жителів, каже Богдан Хом'як. 20 квітня до нас поступила заява від мешканців села Острів на підприємця про порушення санітарних норм по вивозу відходів. Продовж місяця ми будемо вимагати в нього, щоб він представив відповідні документи, згідно яких він провадить підприємницьку діяльність. І будемо розбиратися, будемо вживати заходів. Поспілкуватися з керівником підприємства нам не вдалося. Працівник підприємства, який впустив нас на територію, не на камеру розповів, директор та його заступник поїхали у виробничих справах до сусідньої області. Наступного дня нам зателефонував один із співвласників підприємства Олег Чубатий. Телефоном він розповів. В нашій власності є земельна ділянка, на яку ми одноразово вивезли септик з-під свиней. Тому що фірма, з якою в нас договір на вивезення відходів, по технічних причинах не змогла до нас приїхати. Тому щоб уникнути затоплення в цеху, ми змушені були вивезти ці відходи. Олег Чубатий сказав, що упродовж тижня проблему вирішать. Чи дотримають слова на підприємстві – повідомимо. Місцева жителька Марія Мудра каже, якщо адміністрація підприємства та місцева влада не відреагують на їхнє звернення, звертатимуться до правоохоронних органів і Держекоінспекції. Раніше ми
від Костомельного страждали, бо такий був страшний сморід, а тепер від того м'ясокомбінату, ну я не знаю, як так можна знущатися з людей. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.